З самого ранку біля постраждалих будинків працюють аварійні та комунальні служби, розбирають завали, очищують територію від будівельного сміття, поряд надають допомогу і волонтери. Ми зразу ж приїхали сюди, допомагали постраждалим людям, ДСНС, поліції, медперсоналу. Ми годуємо, поїмо чаєм, кавою, у нас є павербанки. Біля будинків працює намет міської ради. Там соціальні працівники реєструють мешканців, які постраждали внаслідок обстрілу, видають людям і необхідну гуманітарну допомогу. Хотіли реєструватися, вибити окна, рами, туди-сюди, а сказали, що можна отримати ковдру, там ще щось. Зараз от зняли мірки, зараз будуть зашивати USB. Люди налякані ракетною атакою росіян, але і виїжджати з помешкання не збираються. У нас окна повело, коротше, так. Не так, як ті будинки, зрозуміло ж все. Ну теж шкода, що так вийшло. Не можу виїхати, бо в мене мама больна. Я не можу її кинути. Поки так що. Якось виживаємо і будемо жити далі. Ну що робити? Чи будуть відновлювати понівечені під'їзди, вирішать фахівці. Поки триває експертиза пошкодженого житла. Після того, як департамент складе акти на пошкоджене майно, кожен отримає цей акт, вже це по програмі міської ради, яка була прийнята, це 15 тисяч за там вибиті вікна, там двері, пошкоджене майно, або якщо буде висновок, що житло непридатне, люди отримають там 10 тисяч на зйом житла, тимчасового.